Справжня домогосподарка знає, як швидко та смачно приготувати котлети чи фрикадельки. Та чи кожний господар знає, як загострити ножі для м'ясорубки? Сьогодні ми вам у цьому допоможемо. Чи можна загострити ножі в домашніх умовах? В принципі, можна. Це можна взяти шкурочку обычную нульову і на рівній поверхності, тобто ви поставите і вот так ножичком натираєте по кругу. І тоді на первое время как бы вам хватит заточки. Ну, вообще, конечно, лучше обращаться к мастеру в специализированную мастерскую, который вам это все сделает правильно. Якщо немає можливості заточити ножі вдома, треба шукати спеціалістів. Ходімо разом з нами, знайдемо. На жаль, з першої спроби нам не пощастило. Не відчиняють. Отож, йдемо далі. Ви точите ножі на м'ясорубку? Так, звісно. А мені треба наточити ось такий ножик. Скажите, пожалуйста, как быстро это будет? 5 минут буквально. Можно, пожалуйста? Да. Наточить? Хорошо, подождите. Разновидностей очень много. Ну, в принципе, точатся все они одинаково. Надо методом пробы, как говорится. То есть посадили нож в машинку. Если мясо у вас хорошо фарширует, то значит хорошо. Если где-то, видать, куски мяса начинают зажевывать, то значит где-то вам неправильно наточили. Скорее всего, неправильно подобрали угол или же вам просто неправильную заточку сделали. В среднем вартість такой послуги от 30 до 50 гривень. Все готово, ваши ножички можете забирать. Отож, дуже швидко. Дякую. Пожалуйста, приходите к нам еще.